Вітаю! Ви на YouTube-каналі Львів Медіа. Ми з командою дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. В ефірі спецпроект спільно з IQ-аналітика «Україно-польське минуле. Реконституалізація і виклики часу». В цій студії аналізуємо складні питання минулого задля добросусідського майбутнього. Співфінансується проект Центру Мірошевського в рамках другого відкритого конкурсу. Модерує розмову історик Василь Расевич. Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо цикл наших програм, які стосуються проєкту контекстуалізації, реконтекстуалізації історичного минулого в контексті українсько-польських відносин. Сьогодні нашим гостем буде доктор політичних наук, професор, завідувач кафедри міжнародної цифрової інформації Василь Гулай. Василь Гулай працює у Львівській політехніці і є спеціалістом не тільки стосовно історичного минулого, але і, що для нас, для цієї програми дуже важливо, він є спеціалістом із політичного процесу, політичної історії і політичного аналізу. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде інструменталізація історії, тобто використання історії з політичною метою або для досягнення певної політичної мети. Це можуть бути або перемога на виборах всередині країни, або стати частиною міжнародної політики. І це так само стосується якнайбільше внутрішнього політичного процесу. Тому історія так складається і події так швидко розгортаються, що фактично кожного дня ми щось чуємо, якісь гучні заяви на рівні колишніх міністрів закордонних справ, на рівні президента Польщі, наприклад. Так само це питання не обходить увагою президент України Володимир Зеленський. І ми бачимо, настільки впливовими можуть бути історичні питання, і як вони можуть дійсно змінювати конфігурацію сучасних політичних відносин. Для того, щоб розпочати нашу розмову, я думаю, що ми попросимо Василя висловитися про політичний спектр в Польщі, який використовує історичну тематику. Насамперед, дякую за запрошення до такої цікавої програми. І для початку я собі дозволю висловити таку тезу, що історія була, є і залишається важливою складовою політики. Як загалом, так і безумовно в конкретному контексті, на якому ми хочемо зупинятися. Тому тут немає нічого дивного, надзвичайного, цього не треба лякатися, треба вивчати, досліджувати і робити з того належні висновки. Якщо ми говоримо про конкретно польський політичний спектр, то знову ж таки його потрібно передовсім. У нас, на жаль, є дуже мало дослідників, науковців, експертів публічних, які, власне, розуміються становлення Польщі як незалежної держави після падіння Берлінської стіни, розвиток політичних процесів і, власне, структуризацію цього сегменту. Тобто це, очевидно, було сферою діяльності, сферою досліджень окремих науковців, окремих наукових студій, але, на жаль, вони не вийшли в широкий загал. І якщо проаналізувати наш медіапростір, такі провідні інформаційні, аналітичні канали, ресурси, не буду робити нікому реклами, то в моєму суб'єктивної точці зору є достатньо цілеспрямовано, подається лише в одному руслі щодо певної сили, певно негативної. Всі решта в нас є білі і пухнасті. На жаль, історія, вона не терпить, знаєте, розуміння тільки білого і чорного, ще й сірі відтінки і так далі. Тому мені здається, що інколи от в цих деталях біографії, деталях певних політичних заяв, вчинків тих чи інших осіб, в ретроспективі, не тільки в тому, що ми вже і відразу щось зафіксували, і це стає предметом інформаційного такого шуму, сприйняття інколи хайпу, а ми не робимо, не намагаємося знайти
певні причини, з тих джерел, які нам є доступними. Тому, якщо ми будемо говорити про польське середовище, і, власне, ви говорили про вибори, я собі дозволю ще одну таку тезу сказати, що все-таки, в моєму розумінні, ми маємо сприймати належно вибір поляків, угорців, американців, так як вони мають сприймати наш вибір. Я переконаний, що твердження, що має бути в Польщі проукраїнський політик, чи є в Америці проукраїнський, чи в Чехії, і багатьох інших державах, це не логічні конструкції. Тому що це є політики національні, вони відстоюють перед цим власні національні інтереси, вони спираються на певні цільові групи, на реципієнтів, як ви сказали, ті, які сприймають, і це є нормально. І дивуєшся, знаєте, що у нас особливо відносина з Польщі, починаючи, скажімо, від минулого року, який, на жаль, триває оця криза, аргументом вибори. Пройдуть вибори, подивимося. Я вважаю, і думаю, погодяться ті особи, які це роблять, що все-таки вибори – це є невід'ємний елемент демократії. І або ми навчимося сприймати вибори належним чином тих держав, з якими ми хочемо співпрацювати, а може тоді комусь зручніше знаходити спільну мову з тими державами, де виборів немає, де самі себе президенти терміни собі продовжують, де продовжують термін Конституції. Тобто, мені здається, треба якось визначатися в цьому. Якщо ми розуміємо, що є певний процес, то треба до нього підходити максимально критично, раціонально і знаходити позитиви, які ми можемо знайти, їх відстоювати. Якщо ми, знову ж таки, вертаючись до Польщі, то, безумовно, Польща триватиме ще до весни, очевидно, до квітня наступного року, черговий виборчий цикл, який започаткувався 15 жовтня минулого року виборами до Сейму і Сенату. Далі ми мали весною вибори місцевих органів влади і 6-8 червня вибори до Європарламенту, і закінчиться він вибори президентами. Тому це є цілком зрозумілий, логічний процес, в якому, якщо ми бажаємо, треба приймати максимально активну участь. Виходячи з того, які політичні сили, як себе показали, як в цьому виборчому циклі, так і в міжвиборчому циклі, і мають свою політичну історію. Але тут все-таки ми маємо повернутися до теми використання історії з політичною метою, і я би хотів від вас почути кілька слів про те, як змінилася ситуація з використанням історії в польському політичному сегменті з появою або з набиранням сили такої політичної сили, як конфедерація. Коли в боротьбі за електорат і платформа громадянська, і ПіС мусили радикалізуватися, тому що ця партія, вона говорила те, чого собі не дозволяли ті партії, які були при владі, або які тепер є при владі, вони думали і дбали про добросусідські відносини з Україною. І це було дуже важливо, тому що на Україну напала Росія, напав Путін, і треба було шукати якихось шляхів порозуміння з українцями, а натомість така політична сила, як Конфедерація, вона працювала на ескалацію напруги, вона працювала на те, щоб шельмувати Україну, і для того, щоб не виглядати такими штрейкбрехерами в очах польських виборців, і ці партії, які там, зокрема, ПіС і громадянська платформа, вони мусили достосовуватися, вони мусили давати щоразу відповіді на питання. І, зокрема, ми бачимо, як така частина провокацій стосувалася, коли відбувалося зближення. Наприклад, спільна зустріч двох президентів, президента Дуди і президента Зеленського на Волині, і як деякі оці праворадикальні, деякі ці проросійські політичні сили в Польщі, як вони намагалися торпедувати ситуацію в Польщі, і це тягнуло відповідні заяви з боку, я би сказав, цілком нормальних, відповідальних політиків з польського боку. Тобто, як ви дивитеся на те, чи вплинуло дійсно це набирання на силі конфедерації і, можливо, розглядання навіть цієї політичної сили для коаліції, коаліційного уряду, чи вплинуло воно на загальну картину? І, бо ми знаємо, що ця конфедерація – це є достатньо проросійська сила в Польщі.
Так, я цілком погоджуюся, що, власне, активізація конфедерації, зокрема окремих її складових, вона теж не є однорідним середовищем, вона вплинула на те, що відносно респектабельні політичні сили поверталися або, скажімо так, намагалися війти в той самий дискурс історичний, передусім того, що називається Волинською трагедією чи інтерпретацією польських істориків. Але цілком погоджуюся, що одним з варіантів цього розглядалося тяжіння середовища партії «Право і справедливість», але знову ж таки «Право і справедливість» – це політична партія, яка є в ширшому контексті об'єднана правиця, і, наприклад, нас мало говорять про таку політичну силу, як суверенна Польща. Я дозволю собі про багатьох, скажімо, правих, крайніх правих говорити про те, що намагаюся останні декілька років моніторити їхні соціальні мережі. Тобто вони є в моїй стрічці новин, і я досить часто бачу набагато більше, напевно, польських, ніж окремих українських, бачачи, як відповідні ці речі відбуваються, і це безумовно, що це є провокативним. Але хотів би сказати, що, напевно, була переоцінка цього чиннику конфедерації, саме, власне, історичного контексту, тобто як технологія, цілком погоджується, що розглядався варіант, скажімо так, формування коаліції «Право і справедливість» і конфедерації чи якоїсь певної частини, але результат виявився конфедерації не таким же і, скажімо, достатнім для цього. Як і недостатнім результат самого права справедливості. Очевидно, що тут в технологіях знайшлися помилки, знайшли інші середовища, вийшли на цю сферу. Але це зовсім... Натомість громадянська платформа, будемо так казати, заключила пакт коаліційний із таким дуже специфічним польським активістом Колодзейчиком, який вже тоді відзначався тим, що він бойкотував сільськогосподарські товари, продукцію з України, і він і на внутрішньому польському ринку. Тобто це такий абсолютно деструктивний елемент, який робив заяви для супутника, вигідні для Росії. І це було очевидно, що громадянська платформа також, вона, беручи до себе Колодзейчика, вона буде чимось розраховуватися з ним. І ми помітили, до речі, це дуже такий важливий момент, що призначення його там віце-міністром сільського господарства, це означало одне, що на даному напрямку буде дуже сильна конфронтація з Україною, зокрема. І це виглядало також на те, що будуть застосовані всі можливі важелі і всі можливі засоби для того, щоб якось вплинути на процес євроінтеграції України, оскільки навіть оцей уряд, він більше, напевно, ніж уряд права і справедливості, розглядав Україну як потенційного конкурента в майбутньому. І оці такі потенційні конфлікти, вони закладалися, і після останньої перемоги і приходу до влади вже цього коаліційного уряду Дональда Туска, сподівання українців і сподівання на те, що зміниться, бо відомо, що для права і справедливості історична карта відігравала набагато більше, ніж для, здавалося б, ліберального Дональда Туска. І українці сподівалися, що ця історична карта, вона відійде на задній план, і вона не буде актуалізовуватися. Натомість, як на мене, оцей страх конкуренції з Україною, особливо на сільськогосподарському ринку в Європі, він задіяв ті сили, темні сили в тому числі, які, не перестаючи, будуть актуалізувати складні українсько-польські питання. Тобто, перш за все, українсько-польського минулого. Тому я думаю, що вже тепер очевидно, що Україні і українцям потрібно нарешті визначитися, яка в Україні позиція з даного питання. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що у нас занадто багато акторів політичних представляють позицію України щодо історичного минулого України. І тут я хочу трошки перевести розмову
знову ж таки до історичного минулого і сказати, що оце таке протистояння або свого роду історична війна між Польщею і Україною, воно було непаритетним. Через те, що у Польщі було незалежно від політичного спрямування партії чи там якогось угруповання, існувала одна консолідована думка. Волинська трагедія, як українці її називають, поляки називають Волинська різня, це є політика геноциду, здійснена українськими радикальними націоналістами. Це з одного боку. І це положення внесене в закон, і воно не підлягає на даний момент зміні, воно не змінене, бо такі закони прийняті польським Сеймом. З другого боку, наша історична політика України змінилася. І на зміну історичній політиці, яку провадив директор інституту, колишній директор інституту, Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович, дуже активний діяч на цьому полі і людина, яка дуже наближено стояла до п'ятого президента України, який фактично свою платформу побудував також значною мірою на історії. Патріотичні історії, навіть націоналістичні історії. І фактично в 2015 році Верховна Рада України приймає рішення, дуже небезпечне, приймає закони, так звані історичні закони, за якими і Організація українських націоналістів, і Українська повстанська армія є героїчними формаціями в історії українського народу, які не підлягають ні перегляду, ні запереченню, нічому. І ми маємо тут просто глухий кут для українсько-польських відносин, тому що в Польщі ці формації оголошені злочинними, бандитськими, в Україні вони визнані героїчними. І фактично з 2015 року вдалося темним силам, знову ж таки не буду називати їх, розвести українців і поляків на дві полярні позиції. Ще один такий нюанс непаритетності. Цю думку не поділяли всі в українському суспільстві. Тому в українському суспільстві не було консолідованої думки з даного і позиції, з даного питання. Відповідно, значна, неймовірна російська пропаганда ворожа. Вона інструменталізувала цю тему. І кожного разу, коли відбувалося зближення поляків і українців, Польщі і України, вкидалися отакі складні моменти, і це все зводилося до нуля, якщо не проходило зі знаком мінус. Тому, коли ми говоримо Україна, Польща і так далі, ми маємо пам'ятати про ту непаритетність позицій. Тобто дуже багато українців, які воюють зі Сходу, центру, півдня і захищають нашу країну, нашу батьківщину, вони не обов'язково мають бути під прапором Степана Бандери. Але вони за законодавством, вони мусять, так би мовити, коли українська держава виходить на міжнародний рівень, вона бере на себе відповідальність за все, що робила Організація українських націоналістів, що робила Українська повстанська армія, і що робили такі історичні фігури давно минулого. Але вони беруть на себе, держава бере на себе відповідальність. Мені здається, що це такий глухий кут, з якого годі вийти. І мені здається, що ті заяви, які виходять з українського боку, чи там від міністра Кулеби, чи колишнього міністра закордонних справ, вони продиктовані тим, що українська сторона сама не до кінця знає і розуміє,
на якій платформі вона стоїть. І так, щоб зовсім уже передати вам, Василю, слово, зараз таким тригером погіршення українсько-польських відносин стало питання ексгумації і перепоховання. Тобто, мені сподобалося інтерв'ю колишнього міністра закордонних справ Андрія Дещиці і дуже довговічного посла України в Польщі, який знає цю дуже тему, який привносить, і це дуже добре, він привносить морально-етичний аспект в цю ситуацію. Тобто, коли виникає питання ексгумації, то його треба розглядати в морально-етичній площині, не політичній. Тобто, зрозуміло, ці всі жертви мають бути ексгумовані, перепоховані за християнським звичаєм, ті місця мають бути ознаковані. І треба забрати слово у тих, хто постійно нагнітає і каже, що поляки просто цією ексгумацією хочуть збільшити кількість жертв і покласти відповідальність на наших історичних героїв. Тобто, який вихід з цієї ситуації? Який вихід з цього питання ексгумації і як зробити, як порадити нашим державним керівникам і державним високим чиновникам, щоб вони трохи думали перед тим, як робити якісь політичні заяви, тобто ставити на один щабель і Волинську трагедію, нехай вже так скажемо, і акцію «Вісла». Погоджуюся з вами, власне, з того, що і з польського боку, і з українського є відповідно нормативна правова база. І ні в український парламент, ні польський її не змінить, не вибере відповідні положення. Тобто треба бути, скажімо так, прагматиком і розуміти, що цього не буде. Тобто, очевидно, власне, на цьому вибрати ті площини, ті сфери, де може бути діалог. І, безумовно, що одною з таких, власне, є тема ексгумації. Хоча це звучить, знову ж таки, досить так, певно, для пересічного слухача, глядача, знаєте, з якимось злочинною сферою, криміналізмом, але це ви абсолютно все правильно сказали з чисто людської точки зору. І ця вона би мала стати, власне, тою ареною порозуміння, тому що із морально-етичної точки зору це жодним чином не буде впливати, знову ж таки, це якісь застороги або, напевно, я не знаю, якісь стереотипи, що там, встановлення більшої чи меншої кількості це ще збільшить шальки нашої претензій поляків до українців, чи навпаки, в нас і достатньо в історії склалося, і політиками, про які ви згадали, а я ще звозило ще про одного, згадаю, польського, про який започаткував оцю сферу не бажань, скажімо так, не бачить Україну до вирішення цих питань з маленькою ремаркою. Тобто я вважаю, що це є одна сфера, яка би могла бути. Інша сфера – це, безумовно, так, війна, вона обмежує пересування, переважує спілкування. Але війна завершиться перемогою. Все рівно і українці, і поляки історично, геополітично, в інших ракурсах ми були, є і залишаємося сусідами, незважаючи на ті, які були. І, скажімо, є обміни громадянам різних категорій, тобто молодіжні обміни, науковці, наразі, що діалог, особливо тих поколінь, які вже є внуками, інколи правнуками безпосередньо учасників, це зовсім не применшує значень і пам'яті тих людей, які загинули в роки Другої світової війни. Але вони зовсім по-іншому дивляться, і їм будувати нові відносини Польщі і України в зовсім нових реаліях. Ніхто відмовляється від історії, і ніхто не, скажімо, в цій ситуації це не є. Тобто декларації, заяви – це є одне, а треба дивитися, чи цим слідують якісь політичні, скажімо так, не політичні, радше правові акції. Тобто я веду до того, наприклад, з власного невеличкого досвіду. В 2018-2019 роках я був двічі на конференціях за свій кошт, організованих Польським інститутом національної пам'яті. Одна була в Вроцлаві, стосувалася національної пам'яті, інша була в Кільцях. І можу запевнити, що мене ніхто не вимагав на цих конференціях, а це був якраз один з таких
періодів ескалації з цих відносин відмовлятися від України, визнавати учасників УНУПА злочинцями чи іншими, тому що це був науковий дискурс та, звичайно, зрозумілих державних інституцій, якою було. Мені просто цікаво, чи багато польських дослідників мали змогу бути присутніми на заходах, які організовували наш Інститут національної пам'яті. І такі, я думаю, контакти, вони теж знайдуть ще додаткові теми, які би вони могли розвивати. І, власне, ви цілком слушно нагадали, що одним з таких активізаторів цього став відомий діяч Агруній, але якщо я не помиляюся, то принаймні останню, скажімо, декілька місяців у цю хвилю, бо це так, знаєте, ми певними хвилями йде в залежності від політичної кон'юнктури, який поставив під сумнів членство України в Європейському Союзі щодо вирішення питання і Волині, і резумації, це став віце-прем'єр польського уряду, міністр національної безпеки, оборони, Владислав Косиня-Камиш. Тобто лідер партії, Польської селянської партії, ну, найперше, це одної з ключових коаліційних сил. І, знову ж таки, якщо трішки глянути в його біографію, то при всій респектабельності зараз, наприклад, у 2015 році він, на відміну від тої ж конференції, яка була проросійською, в неї є ці агенти впливу, їх вони вилучають і постійно, він публічно, на той час одним з лідерів, він робив заяви щодо тимчасово окупованих територій інших. Просто наші політики забувають, хто коли був і їхню історичну цьому. І ці люди, напевно, що не зміняться, коли вони в цей час робили. І тому конкуренція є. Але от, власне, накладання, я зараз думаю, от те, що ви казали, накладання, скажімо так, економічної, соціально-економічної кон'юнктури, бо з точки зору аграрного ринку і, скажімо, те, що українці становлять конкуренцію на ринках праці, в доступі до бізнесу і багатьох інших моментах, власне, накладання на оцю історичну Волинську, і воно, передовсім, ж охоплює прикордонні терени. Тобто ми маємо на увазі прикордонні польські воєводства, де, знаєте, де вже історична, яка пов'язана з тим середовищем, яке ми називаємо кресов'яками, пов'язана з проросійськими тими чи іншими, чи пов'язана з суто бізнесовим з'ясуванням стосунків, конкуренція, боротьба за ринки. І от, власне, в цих блокадах, в сумі цих, оці всі сегменти відбулися. І дуже би не хотілося, щоб наступний сезон Польщі знову ж таки призвів, щоб ця історична тема ще долучилася до ще якогось, не знаю, такого провокаційного дискурсу. Бо вже зараз цю тему прийняли, і тут воно вже може теж набувати, знаєте, коли вона йде від офіційних осіб, це вже зовсім інший ракурс. Чи ми говоримо про міністра закордонних справ Радослава Сікорського. Але ми ж можемо теж поцікавитися там кількома його заявами минулих років, позаминулих десятиліть щодо України. Це теж це є новітня історія України. Так. І це є польський політичний процес, тому що партія Громадянська платформа, вона не визначилася своїм кандидатом на посаду президента. І при тому, що як має деякі свіжі опитування, те, що дійсно президент Варшави Рафал Трzaskowski є лідером там, з понад 30%, але він не єдиний кандидат. А аналогічно і в середовищі Права і справедливості теж є декілька кандидатів. Серед іншого, зокрема, українці чомусь найбільше називають і, напевно, хочуть цим залякати, це теперішнього президента Інституту національної пам'яті Карола Навроцького, якщо не помиляю. Але, знову ж таки, якщо подивитися об'єктивні дослідження, соціологію польську, то він навіть, скажімо, в такому листі змагання кандидатів від того самого пісту, він на третьому місці. Він, навіть, на думку, цілком адекватних відповідальних осіб, таких як колишній прем'єр Моровецький, так само і від колишній віце-прем'єр-міністр оборони Блащик. Так. Тобто там є теж різні середовища, і тому я думаю, історія важлива, але треба, напевно, шукати ті, хто є більш прагматичними в цьому підході. Але дивіться, тут є такий події нас дивують своєю радикальністю, як ми вже домовилися, кожного дня. І ми помічаємо дуже багато таких несподіваних заяв з боку найвищих осіб. Продовжуючи цю тему, мені здається, що свого часу, починаючи з 2014 року, певні творці, я їх називаю творці історичної пам'яті в Україні або творці історичної політики, вони сподівалися, що вони свого роду поставлять ультиматум перед польською стороною. Росія напала на Україну, і зараз Україну не можна критикувати. І, відповідно, хотіли поставити Польщу перед фактом, що мусите визнати, нам потрібні наші історичні національні герої для того, щоб ми могли надихатися, воювати проти Росії, а ми захищаємо в тому числі і вас.
поляків і Європу, тому давайте ми так, ви прикриєте очі, а ми будемо собі шанувати наших національних історичних героїв, а ви не будете в це втручатися. Тобто такий маневр, він відчувався. Тепер такий маневр був також частково до певної міри здійснений. І що сталося? Сталося те, що знайшлися політичні сили в Польщі, яким байдуже, які у них для того, щоб увійти у владу, їм треба конфронтувати ситуацію, відносини з Україною, і не обов'язково приховувати свою навіть, в тому числі, і проросійськість. І що мене дуже сильно насторожило, це те, що завдяки цій історичній... Тобто ніхто із теперішніх високих польських політичних діячів не хоче повторити долю колишнього президента Польщі Комаровського, який фактично у 2015 році в Верховній Раді до обіду виступив з прекрасною проукраїнською промовою, а то якраз тривала виборча кампанія президентська. А після його промови Верховна Рада України прийняла оті вже згадувані нами історичні закони з глорифікацією Організації українських націоналістів і УПА, що мало ефект бомби, що розірвалася. І кандидат Комаровський, кандидат в президенти, втратив кілька відсотків голосів. І це вже багато разів обговорювалося, і це майже такий доведений факт. Тобто проукраїнська позиція – це не означає, що Україна щось такого не висуне в історичному плані, що може їм зашкодити. І оцей момент мене здивувало те, що з'явилася ця стаття знаменита колишнього міністра закордонних справ Польщі Чапутовича, який використання цієї історичної карти Волині, назвав політикою гієн. Тобто він сказав, що зараз, вибачте за таке непарламентське слово, доколупуватися до України з питаннями історичними, з історичними травмами, це позиція гієни. Це кусати тоді, коли це жертва, на яку напав страшний ворог, і ми її ще кусаємо. І ще більше мене навіть не здивувала, а може навіть трохи заскочила, це позиція президента Польщі Анджея Дуди, який сказав, що оця використання історичних подій, історії, і, зокрема, Волинської трагедії, в даному ключі це є в контексті Путіна. В чому це заключається, в чому це полягає? В тому, що Путін розпочав оцю велику страшну війну на знищення України, щоб не допустити євроінтеграції України. Це основна мета – залишити Україну в своїй орбіті і фактично захопити Україну і ліквідувати її. А ті, які виступають, от як вже згадуваний вами Косиняк-Камиш, міністр національної оборони і віце-прем'єр, які поставили в залежність, якщо українці не засудять чи не достатньо вшанують жертв Волинської трагедії, то їм не бачити Європейського Союзу. Це є нерелевантна постановка питання, тому що правду каже президент Дуда, що це грає на руку Путіну. Що це... І тут є дуже такий цікавий момент з того, що ми починали. Ми починали з того, що є різні політичні середовища, які по-своєму використовують історичну карту. І Чапутович, і Дуда – це є середовище ПІСу.
І це те середовище, від якого ми найменше, напевно, сподівалися. Якихось таких радикальних заяв в історичній сфері. І тому, знову ж таки, повертаючись до того, що ми вже проговорили, вирішення таке в морально-етичній площині питання ексгумації і перепоховання, воно би зняло цю проблему. Воно би залишило без якихось там особливих аргументів оцих критиків України, які там виступають і за сповільнення євроінтеграції України і так далі. Тобто це є відверта політична боротьба, будемо казати, проти України. Ось. І тому я би хотів би поговорити далі на ту тему, чи вдасться нам це подолати. Тобто, бо мені здається, що президент Зеленський, це дуже такий вже серйозний момент, співставивши блокаду української сільськогосподарської продукції, почувши заяви про те, що Польща буде ускладнювати рух України в Євросоюз, і почувши ці заяви про Волинь і про жертв Волині, таке враження, що він займе дуже різку позицію, і тут ми можемо всі програти. Думаю, що такий варіант не можна виключати, і навіть, що знову ж таки повертатися до минулого року, власне, теж позиції України щодо блокади інших, все-таки очевидно, що оточення чи дорадники пана президента формулювали йому певну таку точку зору, що потрібно зробити все. Тобто право і справедливість за статистичними опитуваннями програє, нам треба докласти ще більше, щоб вони програли, і давайте ми розпочнемо з новими акторами взаємодію. Але знову ж таки, сценарій показав, що це, очевидно, були недалекоглядні дослідники польської політичної сцени, і, я думаю, відповідальний керівник, президент Зеленський мав би, напевно, з декому подякувати і обирати інші точки зору і співставляти їх як з точки зору публічного, тобто дипломатичного. Я думаю, що в нього є не менші можливості з точки зору, бо ми про цю сферу ще не говорили, це сфера діяльності спеціальних служб. Різних українських, я думаю, що тут теж є і різні варіанти, тому що ще раз чергове загострення, емоційність, знаєте, це вже ми все-таки на 34-му році незалежності, а інколи в певних вчинках ми можемо їх не сприймати їх, ми поводимося себе так, як трішки екзальтовані підлітки в 13-14 років. Тобто воно може раз пройти, другий раз, третій. Нас можуть пробачити, можуть дати попередження, якісь інші речі. Тобто я вижу з точки зору те, що в суспільній оцінці, якщо ми так перейдемо це в суспільну педагогічний інший контекст, але в міжнародній політиці, в двосторонніх відносинах воно не може так функціонувати. І тільки позиція жертв, а ми є, безумовно, жертви російської агресії, і тільки ті, що нам зобов'язані і ще і ще давайте ще трішки того, давайте поставимо себе на місце тих же самих поляків, чехів, німців чи інших. Тому мені здається, що тут потрібне, власне, переосмислення в керівництві України і вироблення, знову ж таки, якоїсь своєї, нехай простої, зрозумілої їм, як безумовно, не глибокі фахівця, вони не зобов'язані в детальні моменти, очевидно, всі глибоко історичні на факти знати, але формувати державну позицію, певну дорожню карту, розкладено по пунктах, і на основі цього з відповідним цим вести переговори. Буде це включати? Абсолютно згідний. Чи воно не буде включати? Тому що треба відійти того, що ми не можемо зараз змінити. Власне, ми не можемо законодавство з абсолютно моментів. Але я так само не чув, наприклад, заперечення щодо ексгумації, наприклад, серед дослідників Волинської трагедії українських. Українських істориків, архівістів, археологів, політологів. А таких є, небагато, але є. І, тобто, ці люди, які безпосередньо вивчали архівні матеріали, які були на місцях цього вчинення цих злочинів, які брали свідчення, наразі можливо, я не настільки уважний, але чому ті, кого би це мало безпосередньо зачепити і підважити їхні висновки, тому що, очевидно, тоді би змінилися певні якісь. Чомусь, власне, фахівці, професіонали цього не ставлять, а в нас кожен тільки десь знаходить собі якусь цікаву сферу, яка може принести йому більше охоплення, нашому інформаційному суспільстві, соціальних мереж, якийсь інший
авторитет, тільки зразу всі стають експертами. Але це не все. Одна справа, коли це є не публічна особа, ну, приватна, там, інфлюенсер – це одна, а інша справа, коли на той час це був міністр закордонних справ. І знову ж таки, буквально одна теза. Пан міністр це виступав на щастя не на офіційній зустрічі, а він повинен на зустрічі, скажімо, яка організовується середовище, ну, такого рекрутування чи волонтерства мережі кампусу польського, тобто Ви маєте на увазі Сікорського, так? Ні, Кулебу, коли він виступав на питання на кампусі польському, тобто такого волонтерського проекту, який реалізовується громадянською платформою. Тобто це було, і запитання це стосувалося, знову ж таки, молодої людини, студентки, яка ставила конкретні речі, це не було. Так. Тому, на щастя, хоча б, і це навіть такому, воно виявилося зовсім не скандальним. А ми можемо собі уявити, що може відбуватися, чи відбувається на офіційних переговорах. І тоді ми дивуємося, а в контексті того, що ви сказали, дійсно, можливо, від пана Дуди це було би дивно звучати, але давайте зрозуміємо те, що він війшов в історію, він хоче залишитися з належною вагою. Він не зможе, відповідно до Конституції, ще раз балотуватися, але це теж не є якась особа, якою тільки можуть зараз маніпулювати, тобто його зводити з політичної ваги. І є різні середовища, і я думаю, що ця його заява, вона, власне, спрямована на те, щоб знайти ту позицію, і він має, я думаю, довів за час свого президентства в відносинах щодо України на пошук, скажімо, для нормалізації цих відносин. Тому що поки що вони зараз у нас є, скажімо, ескалація на тій чи іншій формі. Тому я думаю, плюс це, безумовно, з точки зору політичного, це є несподіванка, це є щодо опонентів, тому що ніхто би такого не міг, бо, власне, заяву пана віце-прем'єра підтримав і прем'єр-міністр Дональд Туск, до якого в нас в певному середовищі було, дозволю сказати слово, замилування. Так. І воно зберігається. І знову ж таки, висновки, в значній частині зберігається, давайте так. І висновки не роблять. І далі воно буде тривати. Тобто це всі різні моменти, але їх треба враховувати і максимально, скажімо, будувати ту конфігурацію, яка виходить з наших національних інтересів, але не десь в якомусь, знаєте, тому віддаленому просторі, ізольованому, а в тому кон'юнктурі, яка зараз є. Я з вами цілком згідний. І в нашому національному інтересі це є перемога над Росією. В нашому національному інтересі є максимальна консолідація сил і максимальна консолідація наших союзників. Тобто, і дуже дивно виглядає, коли історичні питання, які далекого минулого, починають впливати і заважають цій консолідації. Тут в даному випадку є таким досить показовим є історія із меморіалом оборонців Львова, польських оборонців Львова, тобто відома історія. Українці і поляки воювали за Львів. Українці за український Львів, поляки за польський Львів, були противниками і ворогами, незважаючи на те, що потім відбувалося. Відповідно, була меморіалізація і українських стрільців, і відповідна меморіалізація, значно помпезніша і так далі, цих польських оборонців. Дуже цікаво стосується, це дуже довга історія, яка, чесно кажучи, людині з прагматичним поглядом і для патріота вона виглядає дивною. Тому що десятиліття це питання отруювало українсько-польські відносини. Постійно збивало із такої нормальної колії європейської питання, яке відомо, що українські поховання українських стрільців знищила радянська влада. І це була частина стрільців УГА на Личаківському цвинтарі, там було окреме поле. І в 50-х-60-х роках туди направлялися бульдозери, вони зносили ті поховання українських стрільців і хаотично всі, хто помирав, там хоронили. І ви там побачите зараз поховання тільки з 50-х, 60-х, 70-х років і далі. А що було із тим цвинтарем Орлят? Радянська влада це закрила до нього доступ. Відправила знову ж таки бульдозери, які позносили ті поховання поляків, які обстріляли ті колони, які там стоять. І фактично лишила так заростати деревами і бур'яном, і це місце не було ознаковане. Приватна польська ініціатива це змінила.
І вони, Енергополь була така фірма, яка працювала на Нетішинській атомній електростанції, вони почали відбудову того цвинтара. І було багато спроб його відкрити, і вони кожного разу наштовхувалися на патріотичних українців у міській раді, на українських так званих, тут я вже точно кажу, так званих націоналістів, які перешкоджали, не давали президентові Кучмі, Кваснєвському і так далі там відповідно вшанувати і закрити тему. Потім це питання врегулювали. Меморіал постав польський, дуже так виглядає солідно, але в українців гонору не поменшало. Українсько-польські відносини від цього стали тільки кращими. Але тоді знову з'являється історія з левами. Не дамо відкрити польських левів і так далі, бо от вони є символ там польської експансії, окупації і так далі. Дійшло до того, що вночі активісти привезли там ще одного лева, поставили, і потім це забивають диктою, забивають дошками для того, щоб це не було видно. І я до чого підводжу. Приїжджає президент Польщі Дуда до Львова в дуже такий складний для України час цієї російської агресії. І вони разом з мером міста йдуть туди, де відкриті ці леви, де президент Польщі демонструє, що підтримка з боку поляків, поляками українців є, грубо кажучи, винагородженою, вона є поміченою, що тепер Львів абсолютно не боїться левів, що тепер разом він із головою міста там це відкриває. І Дуда повертається, іде центром Львова, і що ми чуємо? Дуда, натовп українців, який зібрався. Тобто, розумієте, десятиліттями це крутилося, вводило в суперечки, розводило на різні полюси. І тут раптом позиція і з українського боку, і позиція, і мова йде також про президента Зеленського, без сумніву, який абсолютно нормально в цій ситуації повівся разом з президентом Дудою. І тобто це було таке, я думав, що вже цьому вороття назад немає, що ми вже нам ніхто ніякою історією нічого не зіпсує, що ми будемо далі разом і в нас буде абсолютно нормальний прагматичний підхід, а історичними проблемами будуть займатися фахівці, історики і не будуть допускати до інструменталізації цієї історії для досягнення певних політичних цілей. І мені здається, що тут президент Дуда, який дійсно зараз опинився в такій дуже складній ситуації через те, що він є президентом Польщі, він представляє ПІС, за ним стоїть дуже багато виборців, і вони також, і ПІС також буде, як ви казали, виставляти свого кандидата на наступних президентських виборах. І він не побоявся. Він знову ж таки на таку дуже драматичну тему історичного минулого так висловився в ключі, знову ж таки, порозуміння українсько-польського. І мені здається, що потенціал є. Отже, є можливі механізми вирішення цих питань, вони існують. І просто для цього треба не так уже й багато зусиль. Але треба просто пам'ятати, що ми не ведемо історичної війни проти Польщі, проти поляків. Ми за порозуміння, і ми за те, щоб консолідувати всі можливі сили, і міжнародні, і внутрішні, для того, щоб захистити Україну і відбити ворога і перемогти ворога. Погоджуюсь, і якщо дозволите, я
би трішки продовжив тему, яку підняли, власне, історичної тих подій 1918-20-х років. І, власне, можливо, більш в локальному контексті, бо про те, про що говорив по меморіал на Чертівському цвинтарі, всі знають, але мало хто знає. Я теж досить часто доводиться, знаєте, коли особливо їдеш в сполученні Львів-Красне, проїжджаючи повз станції Задвір'я, і коли інколи питаються, що це за меморіал польський, інший, і коли ти пояснюєш, так, це ті, які зайняли Львів в періоді польсько-української війни, це є факт. Але питання, а кого вони зупинили, захисники, перед Львовом? Так. Армію Будьонного. То хіба спільна боротьба, я думаю, проти російської, тоді більшовицької, зараз це просто видозмінена форма. Так. То, напевно, такі приклади, вони мають показуватись і популяризуватися. І воно, очевидно, не повинно викликати, і це жодним чином, я не бачу, тобто для українців потреба тоді, напевно, зважувати шальки терезів і того горя, тої трагедії, які принесли, відповідно, та чи інша сторона. А ми просто, інколи, знаєте, шукаємо такі, вже теми, які вже писані, переписані, досліджені, принаймні з тими, якими фаховими, і далі новий акцент. Але є ж дуже багато локальних. І мені здається, що для багатьох, ще не, скажімо так, важко дійти до розуміння, що треба шукати спільне те, що зробив. Я поважно за те, що я казав, що ми з поляками, у нас є складна історія і війн, конфліктів, але є спільної боротьби. Так. І зараз, якби політичний момент в Польщі більше, в Україні зараз, так, нехай вибори не на часі, він буде актуалізувати ці історичні, але є багато цих прикладів. І ми будемо говорити, скажімо, можна період Другої світової війни, коли були спроби порозуміння між армією Краєвою і УПА. Хіба ж цього не було проти протистояння радянській системі і польському радянському уряду? Тобто є дуже багато речей, які можна показувати, і на цьому теж і вшановувати, і такі, можливо, краще такі приклади інструменталізувати з точки зору політичної історичної пам'яті, а не тільки конфліктні. Ми без цього не обійдемося. Тобто, я би не казав інструменталізувати, але без таких прикладів з спільного історичного минулого ми точно не обійдемося. І тут такий, знаєте, от коли вже ми заговорили про такий ніби позитив і наші позитивні моменти, я хотів би повернутися до таких дуже цікавих концепцій, які існували, вони і далі нібито десь собі жевріють і так далі. Це ідея міжмор'я, Тримор'я, там Тримор'я, то ми вже трошки менше до того, але ідея міжмор'я, яка дуже була актуальною в часи правління ПІСу, яка передбачала такий дуже тісний союз Польщі і України. Але вона знову ж таки розбилася в певний час об певні історичні моменти. Ми пам'ятаємо, наскільки були драматичні відносини, знову ж таки, що стосується історичної політики, Польща-Україна, часів, коли міністром закордонних справ був пан Вітольд Ващиковський. Ця його знаменита відвідини Львова, коли він підійшов до музею Тюрмана Лонського, коли він там спитався, здається, директора, одне питання задав. Тобто це було майже як за сценарієм, майже зрежисероване. І він розвернувся і пішов. Типу, нема спільної мови, нема про що говорити. Але я веду до того, що оця ідея, в ній чітко проглядалася месіанська роль Польщі. Тобто польської культурної вищості, польської місії відповідальності за креси. Тобто Україна розглядалася так чи інакше як така все-таки другорядна, як така, що вона і це так само тоді дуже дискутувалося і чітко проглядалося, що Польща буде таким собі локомотивом України для євроінтеграції. Що Польща буде лобіювати інтереси України в Брюсселі щодо вступу України в Європейський Союз. Тобто і
така підпорядкованість України, Польщі, вона фактично не давала шансів для цієї концепції. Але я знову ж таки повертаюся до того, що оця зверхність, вона тепер втратила актуальність через те, що Україна більше 2,5 років боронить себе і боронить Європу від російської навали. І говорити про те, що українці якісь там слабші, чи вони ще, грубо кажучи, не доросли до чогось, чи там визначати, Польща має готові українці до євроінтеграції чи ні, воно втратило актуальність. І мені здається, що польська сторона з цим дуже важко, їй дуже важко з цим змиритися і дуже важко з цим попрощатися. Тобто наші відносини можуть бути тільки паритетними, вони можуть бути тільки партнерськими. Ніхто нікому не має вказувати на те, що отут в минулому, а ви були такі-сякі і так далі, а ми благородні. І тепер, відповідно, ми маємо вас вчити, вам наказувати, вам демонструвати, або ми вас не пустимо в Європу, бо ви не такі. Тобто майбутнє – це тільки за паритетними партнерськими відносинами. Я оце зауважив, цю таку тенденцію, і хотів би від вас почути, чи відчували ви якусь таку зверхність і такий якийсь патерналізм? Безумовно, що на початках цієї концепції, що глибше в її реалізацію, це воно відчувалося, тобто воно би було поза тим контекстом, про який офіційно це не говорилось, тобто йшлося. Але я думаю, що все-таки події початку широкомасштабної війни, вони завершили цей етап, вони провели більш прагматичний. От про те, що ви говорите щодо позиції дійсно України, так, але ця війна набагато, скажімо так, змінила докорінну позицію України і Збройних сил України, їхня героїчна боротьба, допомога Польщі на цьому етапі. Тобто, оце, напевно, що реалізуючи свої геополітичні якісь марення, жодним чином Путін, я думаю, не уявляв собі, що наскільки можуть, принаймні на тому першому, 22-му, початку 23-го року, скластися на такий українсько-польський союз, де стояли прагматичні, військово-політичні, соціально-економічні чинники в протистоянні російської агресії. Бо для Польщі теж те, що є, власне, ми боронимо цю Європу від і передовсім Польщу, як східний фланг, як вони це їм дуже люблять говорити, на НАТО від російської агресії, так, але в них є теж своя п'ята колона Росії. В них є, нехай це будуть маргінальні сили, які ми не згадували, але це окрема ще тема, які існують. В них є свої органи безпеки, які це роблять. Тобто вони це відчувають. І напевно, що можливо, якась є певна втома, якщо так можна знаєте, війни, що вже всі звикли до тих умов, не бачать якогось зрушення радикального в той чи інший бік, і кожен вже, знаєте, повертається далі до того, що йому було звично. Я би так, принаймні, говорив серед іншого, тих польських політиків, які собі дозволяли заяви, які ставили під сумнів наше членство в Європейському Союзі. Бо, якщо, знову ж таки, ми виходимо до нормативно-правової бази, коли триває процес на повноправне набуття членства, переговорів, переговорна рамка, інші інструменти, на яких не хотів би детальніше зупинятися, то він є чітко виписаний регламентом. І спроби залякати Україну, український уряд, що коли наступного року Польща стане головувати в Європейському Союзі, що вона щось зможе зробити, це далеко, знову ж таки, недалекоглядні, тому що треба знати, трішки глибше вникати в систему прийняття рішень Європейського Союзу. І це не є тема позиції Польщі. Якщо ми, знову ж таки, йдемо про конкретні питання, які стосуються законності, демократії, економічні, правові, вони чітко виписані, вимоги, чи, скажімо так, правила, які ставляться, і те, що виконується. І тут, я думаю, там немає жодного ґрунту, дозвольте сказати собі, до історичних спекуляцій. І там точно питання Волинської трагедії чи якихось інших історичних, які би ще можна, ви туди його не зможете внести, які б навіть позиції не займали. Це є, але те, що в Україні це сприймається, що вони почнуть, і вони нам, значить, тут вони були, з одного боку, ми постійно подавали, принаймні, в попередні чверть століття, чи навіть 30 років, а Польща як адвокат України в Європейському Союзі, а це тепер, що адвокат буде якісь чинити інші, суперечить етиці. Прокурор. Тобто це нереалістично. Так, це є елемент політичної
політичного торгу, політичної боротьби, політичної кон'юнктури, технологій, але давайте глибше входити в цю сферу. І, власне, з ідеї самої Міжмор'я, Тримор'я чи інших, все-таки думаю, що вона знаходить свою іншу, скажімо так, інші відображення вже без цього історичного, культурного, якщо так сказати, може, передпліччя, про яке ви говорили, а вона знаходить більш в практичній площині регіональних військово-політичних блоків чи посилення співпраці двосторонніх. Тобто, так чи інакше, ті конфігурації можуть бути різними, тому що надія тільки на НАТО, як дійсно військово-політичний блок, це є важливим елементом, але є інші взаємодії, які показали до цього часу ефективність, і, зокрема, протистояння російській агресії, тому що всі розуміють, що вона не завершиться, і навіть із смертю чи Володимира Путіна, що ми будемо сподіватися, що відразу прийде якісь інші демократичних лідерів та далі. Тобто це і наївні речі. Треба, напевно, на більш таку середньострокову, я вже не кажу, довгострокову перспективу. І в польському середовищі, я переконаний, є політики, які з одного боку шанують історію, які можуть ці питання не піднімати. Ми ще не згадали одного з тих, який я би хотів, це, власне, маршалок Сейму Шимон Головня. Хочу собі згадати, що в 2020 році, коли відбувалися попередні вибори, і дуже мені запам'яталися теледебати, і, власне, було таке питання, в яку столицю, перепрошую, ви зробите свій перший закордонний візит. Пан Часковський, який тоді був кандидатом, сказав, що Брюссель. Пан Дуда сказав, що в Рим. Але Шимон Головня сказав Київ. І тоді стає питання. Але як змінилася його позиція тепер? Вона міняється, тому що він є в складі широкої коаліції, але принаймні останні його заяви теж говорять про те, що він не ставить залежність нашого членства від історичних питань. Тобто це є різні. І тому я кажу, є різні середовища, з якими треба працювати на перспективу. Я ще пригадав такий один дуже ваговий чинник, що стосується отих всіх концепцій Міжмор'я, Тримор'я і так далі. А не таємниця, що в Польщі суспільство досить поділене і радикально поділене. Тобто, якщо в нас в Україні це десь дуже не паритетна, дуже непропорційна. Це такий поділ, хоча з одного боку їх мало, але вони дуже активні і дуже присутні в медіа, то в Польщі це десь проходить на пів. І позиція ПІСу в свій час, коли вони були при владі, ця партія була при владі, в них дуже не складалися відносини з Європейським Союзом. І особливо в них не складалися і дотепер не складаються відносини з Німеччиною. Знову ж таки, дуже багато історичних моментів, і вони вимагали, щоб німці виплатили і репарації, і все, що завгодно. Тобто там історії було не менше. З другого боку, ці концепції з'являлися як альтернатива Європейському Союзу. Тобто ми всі прекрасно розуміємо, що існувала така думка про те, що Союз України і Польщі при союзі Великої Британії з Великою Британією це буде альтернатива Європейському Союзу. І з другого боку цю лінію так досить, може не артикульовано, але підтримував тодішній президент Дональд Трамп. І, відповідно, ці консервативні сили, в Америці це був Дональд Трамп, в Польщі це був ПІС. Я Угорщину і Словаччину не беру до рахуби через те, що там, відповідно, політичні лідери однозначно проросійські, і там важко сказати, що думає населення, що думає народ тих країн. Але в даному випадку ми чітко бачили, проглядалося то, що відійшов Дональд Трамп, і Угорщина зайняла дуже проросійську позицію, Словаччина зайняла проросійську позицію, і відповідно уряд ПІСу мусив переглянути свої відносини з Угорщиною, з Словаччиною до певної міри, і відповідно, знову ж таки,
відійти до певної міри від тих таких альтернативних концепцій. Але вони далі продовжують це використовувати. І мені здається, що оці заяви і Чапутовича, і президента Анджея Дуди, вони до певної міри також є результатом боротьби проти коаліційного уряду, проти Дональда Туска, проти платформи громадянської. І, з одного боку, це погано, що в Польщі є оце таке протистояння, також внутрішнє, є така внутрішня боротьба за владу з використанням і історичних моментів. Але це до певної міри додає тверезості і українсько-польським відносинам. Через те, що воно показує, що не весь політичний спектр Польщі дотримується думки, що ми не пустимо Україну в Європейський Союз через те, що вона має таку-то історичну позицію, знову ж таки, яка не є визначеною, затвердженою чи категоричною. Цілком погоджуюся і дозволив би собі ще таку, знову ж таки, ремарку з останнього таких політичних подій, які стосуються, власне, на європейській арені Європейського парламенту. Нещодавно в Європейському парламенті була спроба, згаданої нами вже неодноразово угрупування конфедерації, її депутатів в Європарламенті, внести в резолюцію Європейського парламенту щодо підтримки України умову щодо визнання Волинської трагедії геноцидом польського народу відповідними з тими формулюваннями. І от я теж зараз спостерігаю, тобто є результати, як голосували польські ж політики, а там, власне, цей поділ, відповідно, цікава є конфігурація депутатів. І, власне, є цікаво, що проти неї голосували як окремі представники. Тобто вона не пройшла загальною більшістю голосів, тому що більшість є, скажімо так, проукраїнська, можна так сказати, чи прагматична в Європейському парламенті. Вона не мала жодних шансів, тому що ці крайні праві два угрупування, вони є між собою розділені, це вона не мала шансів, але цікаво, власне, з тої точки зору, ми ще не згадали те, що, власне, голосували проти неї як окремі представники, окремі депутати Європарламенту і від ПІСу, і від платформи, і від третьої дороги. І що цікавіше, що не проголосували всі троє депутатів, наприклад, від лівиці. Тобто в нашому теж порозумінні ми не згадуємо цю політичну силу, тому що в нас є теж певна таке, знаєте, історична тяглість пострадянського дозволу іншого. Тобто це є різні. Я тому кажу, є різний спектр, є різні проблеми, і їх треба в тих сегментах брати. Тобто одним якимось таким, хотів би сказати, кавалеристським наскоком, так як це робилося і з польського боку, зараз це робиться, що от ми поставимо вимогу, ви не будете. Не хотілося б, щоб це щось було аналогічне з українського, воно не вирішиться. Тому тут треба набратися терпіння, спокою, наскільки це можливо, і приймати інколи непопулярні рішення, тому що і політика, вона не може бути популярною тільки сьогодні. Хотілося б, щоб це не тільки є, знаєте, театр, акторство, соціальні медіа, там є вплив, кількість лайків, але це і та перспективу. І ми називали тут тих осіб, власне, ви згадували, які не йдуть, не гоняться за популярністю, а дивляться більш на майбутнє. Як вони залишаться, і, напевно, це теж їх внутрішнє перечуття, це ж не тільки, я думаю, пов'язано з якоюсь кон'юнктурою. Тому на все свій час, нам це складно, але я думаю, що ті моменти, які ми окреслили, вони теж можуть розглядатися як нашою скромною експертною думкою. Якщо до неї дослухаємося, то там ми будемо вдячні. Не дослухаються, приймуть інші рішення, сподіваємося, не гірші. Мені дуже подобається наша сьогоднішня розмова, і прозвучало від нашого експерта дуже багато дійсно цікавих думок і навіть, я би сказав, конкретних пропозицій. Ми обійшлися з паном Василем сьогодні без якогось надмірного згадування Росії. Я думаю, що вартувало б якось зробити таку програму про те, як російська пропаганда впливала, як вона впливала на польське суспільство, радикалізуючи його щодо українсько-польського минулого, як вона впливала на внутрішню українську ситуацію, як розколювала українське суспільство навпіл і налаштовувала
одних українців проти других. Робила це досить ефективно через те, що ми вже тепер знаємо про ті мільярди доларів, які вкладала Росія в підготовчу роботу. Було б дивно, якби воно не проявлялося в якихось таких моментах. І нам для того, щоб в майбутньому уникати цих російських диверсій у наших відносинах з Польщею, нам треба бути дуже відповідальними, нам треба серйозне експертне середовище, нам потрібно нарешті, щоб запрацювали відповідні інституції експертні, які би озброювали, інформаційно озброювали перевіреними, верифікованими фактами нашу владу, для того, щоб не було більше ніяких таких прикрих ляпсусів, як це трапилося із міністром закордонних справ тодішнім Дмитром Кулебою, бо це викликає одне необережне слово, воно викликає величезну хвилю, і дуже, яка підхоплюється нашими ворогами, нашими противниками. Тому я дякую вам за те, що ви прийшли. Я вам дуже дякую за нашу розмову. І дуже хотів би, щоб цей формат продовжився. Я думаю, що майбутнє за здоровим глуздом. Дякую. І дякую вам.